Три десятки років міцної дружби з читачем. Всеукраїнська газета «Діалог» із Кропивницького святкує ювілей. Її незмінний редактор і засновник Анатолій Бестака каже, що «Діалог» читали і доярки, і президенти. Перший номер газети «Діалог» побачив світ 8 січня 90-го року. Втім, через бюрократичні тонкощі офіційним своїм днем народження редакція вважає 23 січня. Тоді газета мало відрізнялася від сучасної, єдине була чорно-білою. Кольору додала майже через 20 років. По-перше, ми на рік старше незалежності і пережили ми вже всі епохи. Можна сказати, комуністично зачепили трошки, лихі 90-ті, нульові там пов'язані з Ющенко, Майдан, потім Янукович, Майдан і вже Порошенко, ви знаєте. Це все було по-різному. Нині над підготовкою свіжого номера працює невелика команда, всього 6 осіб. Головний редактор, дизайнер, двоє журналістів і двоє друкарів. Однак Анатолій Бестака каже, колектив малий, але дружній і спрацьований. Лариса Діденко – журналіст у «Діалозі» вже 17 років. Секретом любові читачів вважає саме контент і доступну ціну в передплаті. «Діалог» він вирізнявся тим, що він дав читачу, 90-ті роки, якби те, що вони хотіли читати. Це були критичні матеріали, бо я підшивки гортала. Це були інтерв'ю з оцими екстрасенсами. І я так думаю, що він ще тоді завоював любов читача і максимально намагалися наблизити ціну газету до статків читачів. І до цього часу газета залишається у передплаті найдешевшою у Кіровоградській області. 67-річна Любов Дозор читає «Діалог» понад два десятки років, зізнається, не пропустила жодного номера. Моя сім'я особливо полюбляє цю газету, тому що там багато всяких цікавинок, домашній доктор, кулінарні рецепти. Ми вдома в сім'ї, коли я її отримую, то завжди чоловіком сваримося, хто перший буде читати. З моменту свого заснування «Діалог» впевнено завойовував читача. У 2000-х колеги-редактори навіть заздрили Анатолію Бестаці, бо йому вдалося досягти 100 тисяч накладу. Втім, у час цифрових технологій преса переживає не найкращий період. «Діалог» ще більш-менш впевнено тримається на плаву. Нині має 28 тисяч тиражу. Стараємось тримати те дно, яке треба досягти для газети. Ми ж не думаємо, що газети не буде. Досягти того дна, яке може дозволити нам відштовхнутися і тримати цей самий тираж. Надіюсь, це дно вже скоро настане. За 30 років тематика газети «Діалог» не змінилася. На шпальтах пишуть про соціальні проблеми, бо це найбільше турбує людей. А ще дають поради і розповідають про любов. На четвертому десятку контент, каже головний редактор, не змінюватимуть, бо саме в цьому полягає секрет прихильності читача. Олена Данилишин, Валентина Шаповал, Катерина Савінова, телевізійні новини CBN.